Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині знов антирекорди. За добу ковід діагностували майже у 1200 людей. Безпечне голосування. У Дніпрі на фініші підготовка виборчих дільниць до другого туру мерських виборів. У Дніпрі айтішники допомагають педагогам опанувати онлайн-сервіси. Нові технології вже засвоїли 400 дніпровських учителів. Миколай про тебе не забуде. Вже в 11-те в Дніпрі пройде благодійна акція до Дня Святого Миколая. І тепер про це та інше більш детально. Триває ремонт магістрального трубопроводу у Дніпрі, на якому вранці сталася масштабна аварія. Через прорив зранку чимало домівок правобережжя міста залишилися без води. Наразі воду людям подають альтернативними трубами, тому на верхніх поверхах деяких будинків поки що може бути маленький напір. До цих домівок підвозять технічну воду. Як пообіцяв міський голова Дніпра Борис Філатов, повністю водопостачання відновлять до кінця доби. Комунальники кажуть, аварія сталася через перепади тиску та застарілі комунікації. Водовод 60-х років, тобто вже доволі таки продовжительне час він експлуатується. Буде зброшена вода і проведені сварочні роботи по ліквідації цього повреждення. В зв'язку з тим, що вирвало значительну частину раніше встановленого вікна, яке було заварено там літ, мабуть, 15-20 назад. Після того, як ми перекрыли водовод, то есть на западном уже восстановлена подача, на левом берегу восстанавливается, и я думаю, что в ближайшее время эта проблема будет решена. Мальовнича берегова зона та пляж, де можна купатися і ловити рибу. Саме такою згадує дніпряни зону навколо озера Куряче. Але останні кілька років місцеві жителі навіть не підходять до води. Там брудно і небезпечно, розповідають, живуть в цих місцях по кілька десятиліть і неодноразово були свідками скидів до водойми невідомих речовин. Сьогодні вкотре викликали екологів, аби ті перевірили, що не так з озером. Вони тут живуть, дихають цим повітрям, а ще користуються колодязями для поливу городів. Натомість не знають, наскільки це безпечно. Фахівці відібрали з озера Курячого проби і перевірять воду майже за 30 показниками. Мусор постійно, ще говорять, що сливають. Ну, я сама читала по Фейсбуку, там, виходить, що відходи всякі і, ну, як непрозрачная вода. Но говорят, что сливают, получается, вот там вот труба, но ну, там видно, вот прям, где раньше пляж был, что говорят, что там сливают что-то. Ну, каналізацію, як говорили, що лівобережний і караван даже сливает. Воно частково непроточне, і тому ті речовини, які сюди можуть потрапляти з різними стоками, з поверхні змиватися, тобто вони можуть тут накопичуватися і залишатися в мулових відкладеннях і чинити небезпеку вже на інші організми. Ну, для питного водопостачання воно не використовується, але є небезпека там використання для зрошення, для поливу. Черговий антирекорд в Україні. Понад 13 тисяч недужих за добу. Наразі кількість хворих сягнула майже 600 тисяч, кажуть у МОЗ. Тому протягом останніх місяців по всій країні поступово нарощували кількість ліжко-місць з підведеним киснем для найтяжчих хворих. Сьогодні їх 23,5 тисячі. Але МОЗ продовжує збільшувати місця в лікарнях, щоб повністю забезпечити потреби країни. Більше ніж в 7 разів ми збільшили кількість. І це не межа. Ми продовжуємо збільшити, ми будемо збільшувати до того моменту, поки ми не будемо впевнені, що вона не просто 100% забезпечує, а навіть з відповідним запасом, що в нас не виникає відповідних проблем. У два рази більше на Дніпропетровщині за останні два тижні захворюваність на коронавірус зросла на 50%. Такі дані наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Понад 1300 пацієнтів зараз у лікарнях. Понад 600 людей отримують кисневу підтримку. Майже 13 тисяч лікуються вдома під наглядом сімейних лікарів. COVID-19 на Дніпропетровщині перенесли й майже 1500 медиків. Загалом лікарні області можуть розмістити понад 4 тисячі хворих на коронавірус.
На сьогодні 66 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету вже передано на території і підписано договорів станом на 19 листопада на 48,8 мільйонів гривень, в тому числі на придбання кисневих концентраторів на 44,7 мільйона гривень. Тобто найближчим часом вже кількість кисневих концентраторів буде зростати. А от у Дніпрі збільшується кількість людей, які подолали коронавірус. З початку пандемії захворіли трохи більше 14 тисяч городян. 70% з них вже одужали. Такі дані наводять у міському департаменті охорони здоров'я. З ковід сьогодні борються понад 4 тисячі городян. 3,5 тисячі з них лікуються вдома. У стаціонарах майже 700 пацієнтів. Вчора в Дніпрі було 296 випадків захворюваності підтверджених. 174 людини одужали. Загалом у місті за весь період епідемії захворіло 14 035 людей, мешканців Дніпра. З них одужало на сьогоднішній день 9800. Без маски – штраф. Українців, яких спіймають без масок у громадських місцях, нестимуть адміністративну відповідальність. Відповідний указ підписав президент України. Маски можуть бути медичні або пошиті власноруч, і вони мають повністю закривати рот та ніс. В іншому випадку на громадян очікує штраф – від 170 до 255 гривень. На думку урядовців, таке покарання підвищить соціальну відповідальність українців, а також зменшить кількість нових захворювань. Хворілих на ковід. Як дніпряни поставились до новації? Дивіться далі. Ми вважаємо, що це правильно. Правило істини для всіх. Це робиться для нас, для нашого ж добра. Я думаю, що це той мінімум, який може зробити кожен. Обов'язково в маршрутках. От смотрю, скільки їжу. Некоторі навіть водителі без масок. Люди теж одні в масці, другі без маски. Ну, за це 100% потрібно наказувати. Звісно, щоб збігати заболівання коронавірусною інфекцією. Себе во благо ж носить надо, щоб не заболіти. Більше правильно, ніж ні. Ну, єдине, є проблема, наприклад, у людей, які в очках, при холоді очки запотівають. І просто ми вынуждені маску спускати на нос. Ну, іначе просто ти дезорієнтирован в пространстві. Це нормально, тому що це підтримує здоров'я людей. Тобто поспособствують не такому кількістю заболівших. Я не думаю, що це проблема, а якій, тим більше, маски зараз по 3 гривні стоять. Можна, а ні, самим зшити. Тому я вважаю, що правильно. У вихідні на карантині. Таке рішення минулого тижня ухвалив Кабмін. Відтак у суботу та неділю не працюють торговельні центри, кафе, ресторани, спортивні зали, кінотеатри та заклади культури. Натомість саме у вихідні вони отримують до 60% прибутку. Як працюють в умовах карантину вихідного дня театри Дніпра і чи втратили вони своїх глядачів? Про це далі в сюжеті. А про борщ в Торі нічого не сказано. І знаєте, що було далі? Він її прокляв. Нову виставу для глядачів приготували у музично-драматичному театрі імені Шевченка «Хто кому Рабінович». Прем'єру планували ще минулої суботи, але перенесли на середу через карантин вихідного дня, кажуть у театрі. Віктор Гунькін – один з акторів цієї постановки. Зізнається, до нових карантинних обмежень ставиться скептично. Я негативно відношусь до того, що люди повинні прийти в суботу, в неділю на виставу. А вони не змогли. Але мені дуже приємно, що глядач такий напористий, і вони зрозуміли цю ситуацію. У театрі розповідають, вистави заплановані на вихідні, через карантин перенесли на будні дні і грудень. Квитки, придбані заздалегідь, залишаються дійсними. Вистави, які були заплановані на вихідні дні, нам прийшлось перенести на грудень місяць, але вони відбудуться обов'язково. Але через карантин вихідного дня ми втрачаємо багато глядачів, театр втрачає гроші, прибуток, ну, але ми сподіваємось, що це закінчиться. Знайшли вихід і в Дніпровському театрі драми і комедії. Кажуть, у суботу та неділю через карантин вихідного дня працювати не можуть, тому зробили робочим свій традиційний вихідний понеділок. Одну з запланованих постановок «За день до знайомства» представлять глядачеві вже наступного понеділка. 23 листопада. Ми перенесли виставу, яка мала б гратися 22-го за день незнайомства, ми її перенесли на 23-те.
понеділок. І теж вікенд, який у нас наступний вікенд, ми теж перенесли виставу на понеділок. Тобто у нас поки що ми говоримо про два понеділки театральних. І далі будемо вже дивитися. Директор театру каже, 80% прибутку вони отримують саме у вихідні, тому сподіваються якнайшвидше відновити звичайний робочий графік. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Рух не зупинятиметься. 3000 кілометрів територіальних, регіональних, національних та міжнародних доріг Дніпропетровщини до зими готові. Про це повідомили у службі автомобільних доріг області. Дорожники встановили 600 обмежувальних зимових знаків, запаслися паливно-мастильними матеріалами та сумішю для посипання доріг. На поготові понад 200 одиниць спеціальної техніки. Крім того, розробили план взаємодії з поліцією, рятувальниками, Укртрансбезпекою та центром гідрометеорології. У службі автомобільних доріг, кажуть, готові допомагати кермувальникам, але в свою чергу закликають їх дотримуватися елементарних правил безпеки. Водії автівок повинні перебути свої автівки на зимові шини, а також, коли виїжджати, як, якщо є можливість, при повному баку і мати зарядний пристрій для своїх телефонів. Ви можете у случаї небезпеки зателефонувати на нашу гарячу лінію за допомогою месенджерів телеграм-каналу та вайберу та надіслати на цей телефон, надіслати свою геолокацію з питаннями, які у вас виникли. У Кам'янському вантажівка наїхала на жінку з дитиною. Аварія сталася на проспекті Свободи. За попередніми даними, водію вантажівки стало зле. Він вилетів з дороги та зачепив жінку з дворічною дитиною на пішохідній зоні. Після машина врізалася в стовп. Хлопчика з численними травмами доставили до обласної дитячої лікарні у Дніпрі. Кермувальника ушпиталили до Кам'янської лікарні швидкої допомоги. Медики кажуть, спричинити аварію міг інсульт у водія. Я бачив, як на власні очі, що машина їхала з вулиці Сировця. Чи гальма відказали, чи дитина сиділа з матусею на лавочці. Дивом, що вони встигли. Привезли дитину 2 років і чоловіка 65 років. Обоє були госпіталізовані, дитина вже відправлена в обласну дитячу клінічну лікарню. От, а у чоловіка стан стабільний, він в реанімаційному відділенні під спостереженням. От, його там життю нічого не загрожує. За даним фактом поліція проводить перевірку. Наразі ми чекаємо висновки, медичні висновки з діагнозами постраждалих для того, щоб визначити правову кваліфікацію. Після цього буде прийнято законне рішення. Без кардану та заднього мосту залишилася автівка після аварії. ДТП за участі одразу 3 машин сталося у Дніпрі на Запорізькому шосе. Hyundai виїхав з проспекту Труда і зіткнувся з BMW, що рухалася у бік торговельного центру Дафі. Від удару мікроавтобус розвернуло і він зачепив ще одну автівку. Одна з машин зупинилася за 50 метрів від місця ДТП. Удар був такої сили, що у Hyundai вирвало задні колеса, а в одній з БМВ сильно ушкоджена передня частина. В аварії постраждала лише кермувальниця Hyundai. Жінка отримала незначні травми голови і від госпіталізації відмовилася. Сучасний вчитель. У Дніпрі айтішники допомагають педагогам опановувати онлайн-сервіси. Усе заради того, аби викладачі могли ефективно проводити дистанційні уроки. Так нові технології навчання засвоїли вже 400 дніпровських учителів. Майстер-клас бачила і наша Олександра Філь. Швидко думай, натискай, коротко відповідай. Постійна територія, суверенітет, державні символи, мова – це…
Піднімаємо руку. Олеся Іванова для своїх школярів проводить уроки в Зумі. Каже, до карантину навчати онлайн не доводилося, тож мусила швидко засвоювати нові навички. Нині прийшла на безкоштовний урок до айтішників і зізнається, почула багато нового. Ми ширше вивчаємо програму, ми в налаштуваннях вже сьогодні дізналися дуже багато цікавого після педради для себе, що можна зробити, як можна краще оновити сторінку, зробити тести з деякими правильними відповідями. Тобто вже не просто по шаблону можемо працювати, а розширювати певні знання. Так розбиратися із онлайн-технологіями вчителям допомагають IT-компанії Дніпра. Повищення качества профільного образування для нас є пріоритет, коли ми поможемо вчителям использовать какие-то современные онлайн-сервисы и так далее, то они на дистанционном обучении смогут более качественно готовить школьников, не сбавляя темпы, какие были бы при нормальном обучении. Нині педагоги детально вивчили платформи Zoom та Microsoft Teams. Ми подивились різні налаштування, які має ця платформа, і спробували створити запис, спробували різні інструменти, і подивилися, які головні і важливі налаштування для викладачів можна використовувати для того, щоб робити ці сесії з школярами, з учнями інтерактивними. За 3 місяці такі уроки айтішники провели для 400 учителів і зупинятися не збираються. Зараз ми почали з онлайн Google сервісів. Но мы планируем, что это будет не только Google, онлайн-сервисы. Это Zoom, там Google, Google Meet и другие. Но мы подключим еще другие ресурсы, которые необходимы современному учителю для того, чтобы вот он качественно обучал наших детей и давал вот такие релевантные современные знания. Долучитися до навчання може кожен учитель Дніпра. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ваша родина вже нікого не цікавить. Міністерство цифрової трансформації ліквідувало довідку про склад сім'ї. Вона була необхідна для отримання низки державних послуг, отримання грошової допомоги, відшкодування витрат при догляді за ветеранами війни, для одержання військовими житла або грошової компенсації. Тепер довідка не потрібна. У Мінцифрі кажуть, це значно спростить отримання державних послуг для українців. Ми хочемо максимально їх спростити, щоб українці могли отримувати там допомогу від держави, не витрачаючи час на черги і на всякі непотрібні, як нам здається, довідки. П'ятниця – останній день, коли за законом можна оприлюднювати соціологічні дослідження та інформацію про кандидатів, які беруть участь у виборах. Кажуть експерти, у суботу – день тиші, а 22 листопада – в неділю у Дніпрі та Нікополі пройде другий тур виборів міського голови. Агітаційна кампанія перед повторним голосуванням пройшла більш-менш спокійно, говорять у Комітеті виборців України. Хоча чорний піар все ж був присутній. Нагадаємо, дніпряни обиратимуть мера з 2 кандидатів. За посаду очільника Дніпра змагатиметься нинішній мер Борис Філатов та лідер громадської сили Загід Краснов. Цього разу ми зафіксували занадто бурхливу активність різних телеграм, вайбер груп, які спрямовані на цілком можливо на утворення сіток з підкупу, ну і фактично пропонують в тому чи іншому вигляді підкуп виборців. Антисептики, розмежувальні позначки на підлозі, окремі кабінки для людей з температурою. У Дніпрі продовжують підготовку виборчих дільниць до другого туру мерських виборів. Детальніше розкажуть наші журналісти. Обов'язковий температурний скринінг, вхід до приміщення виключно в масках та по черзі. У Дніпрі продовжують готувати виборчі дільниці до другого туру виборів міського голови. 2 з них розташувалися у 28-й школі. Ми зараз встановлюємо кабінки, ми зараз збираємо урни. Ми в п'ятницю у другій половині дня будемо встановлювати столи та стільці для роботи комісії. Окремо встановлена кабінка для тих виборців, які мають підвищену температуру. Приміщення дільничної виборчої комісії також готово, скриньки зібрані.
Списки виборців ми сьогодні отримали. Директорка школи, де розмістилися виборчі дільниці, розповідає, вдруге підготуватися до дня голосування було значно легше. Що зараз набагато легше, набагато простіше, ніж було в перший раз, бо ми вже йдемо по тій дорозі, яку добре знаємо. Розмітка зроблена, все підготовлено. Члени виборчих комісій кажуть, до голосування в умовах карантинних обмежень готові. Є одноразові маски, рукавички, вже на своїх місцях засоби для дезінфекції та санітайзери. Залишилося доробити небагато. Поставити кабінки, столи, ну, в принципі, от, як говориться, підійти к старту, повному старту. Ну, я думаю, що фініш буде замечательний, тому що ми стараємося підготуватися в повному об'ємі. Щоб розмежувати виборців, на дільницях організували по два входи. Загалом 22 листопада у Дніпрі працюватимуть 425 виборчих дільниць. Найбільше їх у школах та закладах культури. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Зміна міських та селищних голів, оновлення місцевих та обласних рад, пандемія та карантинні обмеження. До чого варто готуватися Дніпру? Що чекає на дніпрян у час змін? Скласти прогноз взялися дніпровські астрологи. Вони врахували вплив зірок та планет, зробили складні математичні підрахунки та презентували результат нашій знімальній групі. Астрологи взялися зробити прогноз для Дніпра на найближчий рік. Наталія Смирницька каже, зазвичай дослухається до зірок, коли робить прогноз для окремих компаній чи людей. Для цього потрібна дата народження або реєстрації підприємства. І чим вони детальніші, тим точніший прогноз. Щоб зробити такий для Дніпра, Наталія взяла за основу дату перейменування міста. Як кажуть, як корабль називеш, так він і попливе. За словами астрологині, Дніпро готове для трансформації. Зірки показують зміни, і дніпряни зможуть адаптуватися до них. Усі проєкти, пов'язані з новітніми технологіями, будуть перспективними, а лідер успішним, якщо розвиватиме інфраструктуру та оновлюватиме архітектурне обличчя міста. Юпітер відповідає за гроші. І наступний рік, 2021, вважається достатньо складним роком на счет економіки. Дуже багато залежить від того, наскільки жінки будуть вдохновляти своїх мужей працювати. А от дата повторного голосування у Дніпрі, на думку Наталії Смирницької, не настільки сприятлива для вдалого вибору керманича, як попередня. 25 октября – це дата, яка несла лідера нам. Да, вот мы, наше мышление под влиянием планет, оно так становилось, что мы выбирали жизненного человека, который будет отвечать за общество, понимаете? А следующий выбор, Юпитер пойдет в падение, планета перейдет в другой знак, в знак Козерога. Це махінація денежні, це лицемерія. Зробити прогноз для Дніпра спробувала й астрологиня Ольга Ковальська. За допомогою, каже, довелося звертатися до своїх колег з інших міст та країн. Для розрахунків, розповідає, обрали дату першої згадки про місто. Це 23 квітня 1776 року. Для того, щоб не було вот этого революційного настрою, для того, щоб не було хаосу, звісно, нам треба розвиватися. І от образування і образований чоловік – це теж одна з задач обновлення. Астрологічні мапи Ольги Ковальської продемонстрували. У Дніпра зміни, оновлення, разом з ними і випробування. Триватимуть вони ще найближчі 5-6 років. Напруги, каже, не уникнути, однак і розвиток буде. Обов'язково стратегія виходу з будь-яких ситуацій. От іменно цілі, перспективи, стратегічне видіння, от далекі цілі, перспективи і чітке планування, чітке. Но чітко вже не так, як було раніше, а так, як повинно бути зараз, по-новому. Тому що ті, хто тримається за старе, вот вони, звісно, будуть зустрічати якісь препятствия. Дніпро наближається до ювілейної 250-ї річниці, розповідає Ольга Ковальська. А отже, саме час підбивати підсумки та будувати плани. Саме зараз у Дніпра найбільший потенціал для перетворень. Головне – пережити коронавірусну кризу. І від того, як ми це зробимо, каже, залежатимуть і розвиток економіки, і фінансове благополуччя. Втім, астрологи зайвий раз нагадують, якби зірки не позначилися на майбутньому, люди самі визначають його, коли роблять вибір свідомо. Юлія Демченко, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Віртуальну історію України для наймолодших покажуть у Дніпрі. Колискова країна – це збірка з 25 анімаційних фільмів про кожну область і Автономну Республіку Крим. Стрічки створені на базі народних колискових, наразі готові до перегляду 5 відео про Київ, Дніпро, Львів, Одесу та Крим. У Дніпрі колискові презентують 20 листопада в музеї «Літературне Придніпров'я», а до Дня Святого Миколая покажуть 6-й фільм про Закарпаття. Ми шукали старовинні колискові, які притаманні тому чи іншому регіону. Тобто в Києві це була київська колискова, в Одесі це була одеська, в Дніпрі було дуже важко знайти, тому що там ми зверталися до там архівів, музеїв, до там тих, хто займається народною творчістю, і у них якби брали ці тексти. І ці старовинні тексти виконували сучасні виконавці, якби на сучасну музику. «Миколай про тебе не забуде» – благодійна акція з такою назвою пройде у Дніпрі. Цьогоріч вже в 11-те. Її мета – подарувати радість дітям. Цього року подарунки отримуються майже 2000 дітей з малозабезпечених сімей віком від 1 до 14 років. Долучитися до благодійної акції можна або придбавши солодощі, іграшки та канцелярію, або ж у якості волонтера. Збір подарунків триватиме до 15 грудня включно, а волонтери можуть долучитися у будь-який момент. Вони розвозитимуть подарунки з 17 по 20 грудня. Доєднатися можна на наших сторінках у соцмережах, а також на нашому сайті є форма волонтерів, де є кілька питань, після яких людина може доєднатися до нашої команди. Поміч від волонтерів може бути саме різна. Це може бути і формування пакунків, які будуть даруватися людям. Це може бути допомога у майстер-класах. Це може допомога бути у розвозках. І на цьому наш випуск завершений. Читайте матеріали журналістів на сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068-123-48-54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.